Ми вітання в ефірі новини. З вами Григорій Кузьмов. Доля проєктів рішень сесії щодо внесення змін та доповнень до регламенту міської ради, а також до положень про апарати постійній депутатській комісії і затвердженням їх нового складу та голів залишилася без змін, бо позачергова сесія, між іншим, перша в цьому році не відбулася. Напівпорожня сесійна зала. Такою вона була на час запланований для проведення пленарного засідання. На нього прийшли як ті депутати, які безапеляційно підтримали на останній сесії проєкти секретаря міської ради Володимира Безверхого, так і ті, хто бажає роз'яснень з приводу нововведень. Однак загальної кількості представників депкорпусу не вистачило навіть для того, щоб відкрити сесію. Згідно із законом, заветовані міським головою проєкти можна було б розглянути і, якби вистачило голосів, то прийняти. Однак цього не сталося. Своє рішення призупинити пропозиції секретаря міської ради Олексій Бакай пояснив наступним чином. Була ошибка в організаційному вопросі і неуваження по отношению к депутатам как личности. Поэтому я просил, давайте этого не делать, потому что, как городской голова, независимо от партийной принадлежности, я всех должен объединять, организовывать, консолидировать и делать то, что просит громада. Ну, не услышали. Поэтому я был обязан, и я это просил и предупреждал, наложить вето. Я думаю, что сейчас уже все поняли, что так больше делать нельзя. И я всем пообещал, пока буду городским головой, то будет здесь порядок. Никаких переворотов быть не может и не будет. Ми готові і способні друг друга слухати, робити виводи на благо наших горожан. На думку мера міста, запропоновані питання слід опрацювати. Адже, як зауважив Олексій Бакай, обидві сторони зрозуміли, що слід вести діалог, а не монолог. Крім того, кожен з депутатів має пам'ятати про відповідальність і перед виборцями, і по партійній лінії. Самі ж представники депкорпусу вбачають у пустих кріслах сесійної зали позиційний прояв. Большая часть депутатов проголосовала за проекты, почему-то заветированные городским головой. Большая часть депутатов считает, что поступили правильно, поэтому большая часть депутатов не посчитала нужным приходить еще раз доказывать то, что они уже проголосовали и в чем они уверены. Я думаю, это как раз вот не пришли депутаты те, которые выносили этот вопрос. И коль они не захотели преодолевать вето, да, городского головы, значит, городской голова был абсолютно прав, что он таким образом поступил. Для жизнедеятельности города абсолютно это не несет, ну, никаких последствий. Депутатские комиссии работают, как и работали. Тож питання добре чи ні, що сесія не відбулася, не стоїть, додала Світлана Воробйова. Це взагалі дає змогу і одним, і іншим розпочати переговори спочатку, впевнений депутат Василь Бондар. Це дає можливість так званого нульового варіанту. Коли первоначально виносилися ці рішення, були ошибки і були якісь недорозуміння з одної, з іншої сторони. Хотелось бы, чтобы после не очень длительных дискуссий все-таки принять изменения в регламент и тем самым привести его в соответствие с законом. До речі, щодо останнього, а саме відповідності проєктів чинному законодавству, то у частини депутатів є питання. Зокрема, Іван Харченко не погоджується зі зміною складу всіх профільних комісій. Мне было удивительно, что именно те люди, которых рекомендуют часто на председателей комиссий, они или страдают излишним количеством пропусков, или не обладают даже элементарными навыками ведения заседаний комиссий. Іван Харченко та інші його колеги наполягають на звітах усіх комісій, щоб було видно, хто як працював і як їх відвідував. Причому дехто не проти і оприлюднити звіти в засобах масової інформації. Щоб люди самі побачили, як працюють депутати, для кого вони працюють. Для своїх меркантильних інтересів або на благо громади. Власне, зміна складів комісії, запропонованих секретарем міської ради, викликала чимало зауважень у депутатів різних політичних сил. Владимира Петровича Безверхова на должность секретаря предлагал я. И если вы помните, то его все поддержали единогласно. Я думаю, что, простите меня за такое слово, я думаю, Владимира Петровича просто подставили. Я с ним об этом говорил и не раз. Я думаю, что понимание есть, оно было, оно есть. И я думаю, что он не позволит больше делать так, чтобы его подставляли. На позачерговій сесії, яка не відбулася, до присутніх звернувся секретар міської ради Володимир Безверх із пропозицією спільно врегулювати проблемні питання. Предоставьте свої заявлення по вопросам, ті, які з вами сьогодні ми не розглянули до кінця. Я думаю, будемо ще розглянути, не повертатися. Поэтому, пожалуйста, приготовьте свои заявления, предоставьте их в аппарат или лично мне. Мы каждый из вас лично переговорим. Мы с вами посоветуемся. Я, насколько знаю, читал протоколы каждой
комиссии, я увидел волеизъявление абсолютно большинства. Хотят выслушать, заслушать. Если надо обсудить это обязательно, после этого сделать выводы. И так по каждой комиссии. После того, как мы это все сделаем, мы с вами примем решение идеи, как надо мудро поступить. Мои дорогие, если честно говоря, то я к этому и всячески вас призывал, и я старался это сделать. Я очень рад, что вы уже прислушиваетесь ко мне, а я буду еще больше прислушиваться к вам. И у нас будет порядок. І детальніше про те, що думають представники міської влади, депутати, і не тільки про сесію, яка не відбулася, дивіться в передачі «Трибуна депутата». Вона вийде в ефір в п'ятницю, 18 січня, о 20 годині 30 хвилин. Продовжуємо випуск. В останньому номері газети «Південна Зоря» на першій шпальті вийшла статкдепутата міської ради Сергія Ткаченка, присвячена нестачі коштів у бюджеті міста на цей рік. На думку автора, бо якщо цитувати статтю «Поговаривають в коридорах городской власти», це може призвести до скорочення працівників у бюджетній сфері. Автор статті також уявив, якими б були доводи мера міста щодо і цієї теми, і інших, а в статті йдеться і про заветовані проекти секретаря міської ради. Ми ж пропонуємо офіційну реакцію міського голови Олексія Бакая на статтю Сергія Ткаченка. Сергія Олеговича я вважаю як чоловіка. Мне ее просто жалко, ну, по-видимому, команда такая была. Я очень бы хотел, чтобы мы в 2013 году прожили не хуже, как прожили в 2012. А 2011-2012 год людям, тем, которые не знают и не понимают в этой политике, они видят улучшение. То в 2013 году, дай бог, чтобы мы сохранили ту тенденцию, которая была в 2012 году. И это будет не так просто. А для того, чтобы дальше созидать и приумножать, то каждый на своем рабочем месте должен думать, что надо для этого необходимо сделать. Это обыкновенная заказная статья, и мне просто аж неудобно за Сергея Олеговича, что он под ней подписался. Это политический ход, который нужен кому-то. Так что я к этому очень спокойно отношусь, и я думаю, что меня втягивают в эти разборки, чтобы я не занимался тем, чем надо заниматься мне. Ну, такой политический ход. Мы в ближайшее время постараемся разрулить эту ситуацию с Александром Сергеевичем, потому что уже на Александре Сергеевиче лежит уже груз ответственности, как на депутате Верховного Совета. Это не почетное звание, это очень серьезная должность, которая требует не только консолидации, а решения вопросов, что называется, вверху. А мы специально пробуксовываем внизу для того, чтобы найти козла отпущения и сказать, что кто-то как-то неправильно делает и так далее. Я еще раз напомню всем жителям города Бердянска, что в 2012 году, в прошедшем году, город Бердянск по 6 месяцам и по 9 месяцам имел первое место по социально-экономическому развитию в области. Я надеюсь, что мы по году, по итогу года подведу где-то в феврале. Я думаю, что мы тоже будем первые. Втягиваться в эти разборки я не буду. Я буду стараться делом доказывать, что мы способны. А мы способны. Мы будем это молча, уверенно делать. Мы смело, чітко посоветовавшись, будемо рішати все те, що вважаємо нужним. 20 січня жителі верхньої частини нашого міста обиратимуть свого представника до Запорізької обласної ради. Ще 5 січня почали працювати дільничні виборчі комісії, і сьогодні вони вже практично готові до виборів. До того ж, фахівці Держреєстру почали друкувати списки виборців. Як триває підготовка до дня голосування – далі в матеріалі. Бердянська міська виборча комісія вже отримала бюлетені для голосування. Поки вони знаходяться під охороною, вже в суботу їх отримують усі виборчі комісії. Що ж до кабінок, то вони вже є на дільницях, а ось урни встановлять у п'ятницю-суботу, розповіли представники на дільницях. Взагалі ж у списках виборців по 41-му округу 50 900 бердянців. Це все мешканці нагірної частини. Наприклад, на виборчій дільниці, що розташовується в Палаті спорту, згідно зі списками, має проголосувати більше 2 000 людей. Я здесь не первый раз, следующий у нас активность была достаточно хорошая, потому что 65% проголосовало в нашем участке. Надеемся, что в этом году будут избиратели тоже активны, как и прошлые выборы. Хотелось бы этого. Люди проявили активность, и даже старше покоління много було. До речі, кожен бердянець, який не отримав запрошення на вибори, повинен був одразу звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців. 14 січня тут вже завершили прийом виборців. Щоб люди приходили, уточняли базу даних, ми звіряли все, коректували. І, в общем-то, по суті діла, 14-го по закону, в общем-то, закінчився срок прийому збирателей. І ми з 15-го вже почали формувати наші списки. А до этого времени мы, в общем, по тем заявлениям, которые люди к нам обращались,
Мы сделали заявку в паспортный отдел, доделали в наш РАЦ, все нам помогли, ответили, и на основании этих данных мы, в общем-то, провели корректировку базы данных. Сьогодні у відділі ведення державного реєстру вже друкують списки виборців, тож внести в них якісь зміни та уточнення вже неможливо. Вже завтра уточнені та виправлені списки будуть передані до Бердянської міської виборчої комісії. Взагалі ж, за словами Олександра Рябцева, за останні роки база даних вже добре і якісно опрацьована, і кожного місяця оновлюється, тому до відділу ведення державного реєстру звернулося дуже мало людей. Законом предусмотрено, що за два дні до виборів люди, які, собственно, ще будуть можуть приходити, вони можуть через суд обратиться. Вот. И суд решает, их дает решение о внесении их в базу данных. До речі, 20 січня виборчі дільниці працюватимуть з 8 до 22 години. Паралельно з ними працюватиме і відділ ведення державного реєстру. Цього дня з усіх колонок та навушників справжніх меломанів лунають хіти легендарного популярного музичного гурту всіх часів та народів «Бітлз». Адже з 2001 року за рішенням ЮНЕСКО саме 16 січня відзначається Всесвітній день цього музичного колективу. Більш ніж 50 років тому у Ліверпулі відкрився клуб «Кеверн», де дебютували «Бітлз». 16 січня 1957 року тут почали свій шлях до слави тоді ще нікому не відомі молоді музиканти Джон Леннон, Пол Маккартні та Джон Харрісон, до яких потім приєднався Рінго Стар. «Бітлз» називають найпопулярнішою та найуспішнішою групою 20-го століття. Ще у 2004 році журнал «Rolling Stone» назвав 500 кращих пісень усіх часів та народів. І серед цих хітів 23 композиції. Позиції саме бітлів. Hey, Jude, don't be afraid. You were made to... Успіх цього рок-гурту і досі не можуть повторити, адже «Бітлз» мав великий вплив на розвиток світової музики в цілому. Мільйони фанатів, безліч концертів та шалена популярність по всьому світі. Навіть через багато років після розпаду «Бітлз» їх шанувальники слухають улюблені пісні цього гурту. Популярність ліверпульської четвірки не вщухає і у наші дні. Ми поцікавилися у пересічних бердянців, а що вони знають про легендарну групу та як ставляться до їхньої музики. Особо мені їхня музика не увлекалася, как бы, ну, мне другой стиль музыки нравится. Но, в принципе, они многого добились в своей жизни. Много песен было известных, шлягеров и всякое тому подобное. Ну, что сказать, молодцы ребята. Это классика, это романтика. О любви. Все песни любви, да. Ну, я думаю, если воспитание у детей нормальное, то, в принципе, они будут знать эти песни. Потому что на этих песнях выросли их родители. Английская группа, ну, Джон Леннон, потом кто, Пол Маккартни, кто еще там... Ну, еще двое там было, да? Ну, Джон Леннон по несчастью был убит. Я жил в Нью-Йорке, когда убили Джона Леннона. Вот рядом со мной, это дом его, вот Дакота Хаус. Да? И я проходил утром на работу, ходил пешком. И я видел этого Джона Чепмена, у него был нехороший взгляд. И когда я пришел на работу, по радио сказали... Что Джон Леннон убит, я понял, кто его это сделал. И так оно и оказалось. Это Чепмен. Пол Маккартни, Джон Леннон, Харрисон, Ринго Стар. Эбби Роуд – это вообще сказка. Это их последний концерт 69-го года. Поэтому, ну как можно Битлз не любить? Это классика. Вот в больших городах очень много на плеерах Битлз. Очень много. Я сам был удивлен. 19-20 лет, полностью концерты записаны. Да, я слышал несколько. Мне, в принципе, нравится, да. Ну, я б не сказав, що я їх поклонник большой, ну, да, хороша група. Як виявилося, серед бердянців також є палкі шанувальники бітлів. На наше прохання назвати хоча б один з хітів рок-музикантів всі майже одноголосно згадали одну й ту саму пісню. Ну, їхній головний хіт «Yesterday». Ну, «Yesterday». «Yesterday». «Yesterday, all my troubles seem so far away». Тож, поки пісні «Бітлз» пам'ятають і співають, цей гурт буде жити. Святки добігають кінця. Вже за два дні увесь православний світ відзначатиме свято Богоявлення в народі Водохрещі. А зараз ще можна поколядувати. Сьогодні до Бердянської єпархії завітали вихованці дитсадку «Сонечко», причому не лише з вихователями, але й з Дідом Морозом. Малеча, одягнута в українські вишиванки, виконала колядки, розповіла віршики, побажавши єпископу Єфрему щасливого Нового року та усього найкращого. Не забули маленькі гості і про посівання. Маю!
Новым годом поздравляю! На Новый год, на новое счастье! У свою чергу владика Єфрем подякував дітлахів за добрі побажання. А ми для вас приготували невеличкий подарунок також для колядників. Хотіли би вас подякувати за ті великі і щирі віршики, які ви підготували, щоб привітати нас і з Новим роком, і з Різдвом Христовим. Також хотіли б вам журнал такий дати, який би ви собі могли вдома почитати і підготувати себе добрим словом. Вам спасибо. Звичайно ж, малечу не залишили без подарунків, а потім дітки та вихователі сфотографувалися разом з владикою Єфремом на пам'ять. Так і відгуляли бордянці всі новорічні та різдвяні свята, і колядували, і щедрували, і посівали. До речі, святкували в усіх мікрорайонах міста, від центральних до найвіддаленіших. Наприклад, новорічну казку мешканця мікрорайонів АКЗ та РТС подарували педагоги та вихованці клубу «Зоряний» разом із секретарем міської ради Володимиром Безверхим та депутатом Віктором Кальчевим. Театралізована вистава, а ще розважальні ігри та конкурси стали і для малечі, і для дорослих чудовим сюрпризом. Зануритися в країну казок дітлахам допомогли костюмовані герої. До речі, всі костюми для новорічної вистави робили власними руками вихованців гуртків «Зоряного». Крім веселощів, малечі, а це 130 дітлахів, отримали солодощі та подарунки, а ще багато теплих слів і привітань. Я хотів пожелати вам всім, всім вам здоров'я, успіхів і, звісно, щоб ви виросли красивими, щасливими. І ваш РТС, ваш поселок, де ви живете, поселок КЗ, завжди був для вас самим родним, самим близьким. І далі у випуску новини «Спорт». Про це ми поговоримо за мить. Телефон нашої редакції 57880. Дзвоніть та повідомляйте, якщо стали свідками цікавих подій. Спортивну сторінку нашого випуску мій колега Віктор Коваленко присвятив турніру під назвою «Різдвяні канікули». Він став першим офіційним стартом в новому сезоні для бордянських важкоатлетів. Ці змагання пройшли в Бордянську вперше, проте організатори планують зробити їх традиційними і в майбутньому залучати до участі спортсменів з інших міст України. В першому за ліком турнірі «Різдвяні канікули» взяли участь 24 представника секції важкої атлетики Бордянської дитячо-юнацької спортивної школи. Як зазначив головний ініціатор проведення змагань, заслужений тренер України Олександр Савон, в майбутньому цим стартам намагатимуться надати особливого статусу і вивести на доволі високий рівень. Рождественські канікули – це буде ежегодний у нас традиційний турнір, відкритий, де і в США. Слідуючого року, мабуть, сюди будуть приїжджати ребята з інших городів нашої області. Это очень жаркая пора для 1996 года рождения и 1997 года рождения. 1996 год выступает на чемпионате мира и Европы, завоевывает лицензии для 1997 года. На следующий год, в 2014 году, 1997 год выступает на Европе и едет на Олимпийские игры. Учасники різдвяних канікул відверто порадували своїх наставників дуже пристойними результатами, що має додати позитивного тонусу новому сезону. Особливо відзначилися Микита Бітюцький, брати Богдан та Влад Тараненко, Олександр Скорлупін, Олексій Островський, Антон Кондратенко, Антон Мерліков та Олександр Рабчевський. Переможці та призери отримали призи та пам'ятну сувенірну продукцію від організаторів турніру. Як зазначив Олександр Савон, група його вихованців наразі розпочинає посилену підготовку до юніорського чемпіонату України з важкої атлетики, який в березні проходитиме в місті Коломия Івано-Франківської області. На сьогодні це все. Команда новин бажає всім всього найкращого. До побачення.